Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дорогі у Христі, брати і сестри, дякую, що долучаєтесь до перегляду цих відеопрограм, у яких ми досліджуємо Боже Слово. А Боже Слово є для нас завжди джерелом радості і втіхи. І сьогодні, в цей великодний час, ми будемо досліджувати Святе Писання із Євангелія від Луки, розділ 24, вірші з 13 по 35. Отже, послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «І ото двоє з них того ж дня ішли в село, що звалося Емаус, яке від Єрусалиму лежало на відстані стадій із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, аби його не пізнали. І запитався він їх: що то за речі такі, що про них між собою у дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один на ім'я Клеопа і промовив до нього: певно, ти тут у Єрусалимі єдиний захожий, який не знає, що сталося у ньому цими днями. І запитався він їх: а що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророком був, могутній у ділі і в слові перед Богом і всім народом, і як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний, і його розіп'яли. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того ж, оце вже третій день сьогодні, як все те сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас вельми подивували. Вони тіла його не знайшли, а вернулися і оповідали, що бачили, і з'явлення ангелів, які кажуть, що він живий. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: о, безумні і запеклого серця, щоб повірити усьому, про що звіщали пророки! Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і увійти в свою славу? І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм з усього писання, що про нього було звіщено, і наблизилися вони до села, куди йшли. А він удавав, наче хоче йти далі. А вони його не пускали і намовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє і завершується день. А він увійшов, щоб з ними побути. І ото, коли сів він з ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи їм, подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас дорогою і коли виясняв нам писання? І зараз вони встали і повернулися до Єрусалиму і знайшли там у зібранні 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було в дорозі і як пізнали його в ламанні хліба. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа, воскреслого для нас, нам на радість, втіху і життя. Дорогі брати і сестри, воскресіння Сина Божого є тією знаменною подією в історії людства, подією вселенського масштабу, яка докорінно змінила цей світ, і заперечити цей факт неможливо. Лише погляньмо на наш календар і на наше літочислення. Тепер ми числимо події до Різдва Христового, після Різдва Христового, тобто
у літочисленні закарбоване ім'я Господа нашого Ісуса Христа, так само, як закарбоване Його Воскресіння. Воно наділене силою змінювати серця людей, змінювати усе, наше бачення, світогляд, наше життя, наші стосунки з іншими людьми довкола нас. Немає такої речі, яку би Воскресіння Господнє не змінило. А подивімося на нинішній текст і на цих двох учнів, про яких оповідається у ньому. Двоє учнів після Воскресіння Ісуса прямували до Емауса, міста, розташованого на захід від Єрусалима. Емаус перекладається як «тепле джерело». Один із учнів звався Клеопа і за переданням був апостолом від 70. А Емаус лежав на відстані від Єрусалиму, як написано, 60 стадій, це приблизно 10-12 кілометрів. Отож, учні йшли засмучені звісткою про смерть їхнього учителя. Але ми читаємо, що разом із ними йшов незнайомець. І тим незнайомцем був воскреслий Ісус, якого спершу вони не могли розпізнати. Господь так замислив. Для нього нема неможливої жодної речі. Дорогою, як це зазвичай буває, вони спілкуються і серед іншого оповідають незнайомцеві про пророка з Назарету, якого розіп'яли зі злочинцями, про його неймовірні проповіді і чудеса, які він чинив. На той час звістка про те, що гріб Ісуса був порожній, вже поширилася і передавалася з вуст у вуста. Але що саме змінило Воскресіння Ісуса для цих двох учнів, а також для нас і всіх віруючих? Воно змінило геть усе. Воно має силу так робити. Коли нині під час війни ми бачимо численні негаразди, страждання, втрати і біль в Україні, а також виклики у цьому грішному світі, коли ми бачимо щоденну смерть, ховаємо своїх рідних і близьких, приятелів, українських воїнів, коли ми огорнені жалем і смутком, то віруючи в розіп'ятого і воскреслого Спасителя, ми не дозволяємо горю позбавити нас надії і втіхи, які ми маємо завдяки Воскреслому Христові. У кожного з нас був період в житті, коли ми, подібно до цих двох учнів Ісуса, які прямували до Емауса, не помічали радості і втіхи, яка була поруч нас в особі Воскреслого Спасителя. Все змінилося для учнів, як щойно настав час вечері. Вони, як написано, споживали її разом з Ісусом, і тоді Він дав їм себе пізнати. Коли нині ми споживаємо Господню вечерю, то приймаємо правдиві тіло і кров того, хто дав нам пізнати себе як нашого єдиного Викупителя і Спасителя. За якийсь час, усвідомивши, що з ними вечеряв їхній учитель, воскреслий Ісус Христос, учні визнали, чи не палало нам серце обом, коли промовляв Він до нас у дорозі і коли виясняв нам Писання. А що саме звістив їм Ісус? Він нагадав їм тверді обітниці старозавітніх пророків щодо Божого плану спасіння, щодо обіцяного Месії та Його слави. І що сталося далі? Написано, вони повернулися до Єрусалиму і знайшли там у зібранні 11 і тих, що були із ними,
які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився він був Симонові, тобто апостолу Петру. А вони розповіли, що сталося було у дорозі, як упізнали його в ламанні хліба. Ламання хліба – це ще одна біблійна назва таїнства Господньої вечері святого причастя. Отже, Ісус із ними мав Господню вечерю. Які ж зміни сталися з учнями Ісуса? По-перше, вже після того, що сталося з ними, після тої вечері з Ісусом, вони вже не бояться нічого. Колишнього страху нема. Не бояться ані того, що з ними можуть зробити вороги, ані самої смерті. Вони повні сміливості і відваги. По-друге, для них вже не було нічого важливішого від того, що сталося з ними дорогою до Емауса, що розповіли інші учні Ісуса. Відтоді і до кінця їхнього життя не було більшої радості, надії і втіхи, ніж знати, що Спаситель живий, що Він воскрес, і сповіщати про це цілому світові. Саме про це і ми можемо довідатися на сторінках книги «Дії святих апостолів». І подібне значення має подія Воскресіння також і для кожного з нас сьогодні. Порожній гріб Ісуса Христа дає нам певність, радість, надію і втіху. Дорогі брати і сестри, зі Слова Божого ми знаємо, що Син Божий напередодні свого розп'яття кілька разів казав своїм учням про свою смерть, про воскресіння на третій день. Але вони, як написано, не йняли віри, не розуміли цього. Ніхто на землі не міг свідчити подібним чином, що він помре і воскресне на третій день. Так міг казати лише всемогутній і праведний Господь. Тільки він має владу над смертю і життям. В його руках усе. І воскресіння Ісуса Христа є незаперечним доказом того, що Він дійсно був Сином Божим, і Його вчення є істиною. Це є і завжди буде нашою великодною радістю. Воно дає нам відповідь на одвічне і дуже важливе питання для кожної людини. Що станеться зі мною, коли я помру і залишу цей світ? Чи є щось після цього життя? І Спаситель, який воскрес на третій день, дав обітницю воскресіння нам, запевняє: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Євангеліє від Івана, розділ 11. Воскресіння Ісуса Христа є незаперечним доказом того, що Небесний Отець прийняв жертву свого Сина Однородженого як достатню належну плату за гріхи усього людства. Ніхто інший не міг такої плати принести, бути такою досконалою жертвою, тільки Син Божий Ісус Христос. Завдяки тому, що Ісус пішов на смерть за нас і за гріхи всіх людей, всі перешкоди між Богом і людиною, які були спричинені гріхопадінням, були зруйновані, повалені. Сатана вже не мав сили контролювати людей за допомогою страху. Завдяки воскреслому Ісусові ми примирені з Небесним Отцем. А через гріхопадіння між нами була ворожнеча. З вірою у воскреслого Спасителя ми можемо бути певні, що ми справді є дітьми Божими, які викуплені кров'ю Христа, які всиновлені завдяки тому, що зробив Ісус Христос, що поруч нас є і завжди буде той, хто помер за нас, воскрес і живе. Нашим захисникам, які
нині бронять Україну у цій війні з московськими окупантами, а також нашим братам і сестрам у Господі, нашим рідним, приятелям, тим, які борються з важкою недугою, які обтяжені життєвими негараздами, ми можемо свідчити про життя і втіху через віру у Воскреслого Христа. І коли ми стоїмо біля могили тих, кого ми втратили, кого любили, то, відчуваючи жаль і смуток втрати, ми водночас разом із апостолом Павлом промовляємо: «Де смерте твоє жало? Де смерте твоя перемога?» Таким чином, ми свідчимо, що Господнє Воскресіння вириває у смерті її отруйне жало. І ті, хто упокоїлися у вірі в Ісуса Христа, одного дня будуть піднесені ним із їхніх гробів. Коли наблизиться година нашої кончини, то ми, як віруючі, певні, що милість Господня щодо нас ніколи не закінчується. Як християни, ми сприймаємо смерть лише як двері до небесного Єрусалиму, як перехід до вічного життя із Господом на небесах. Пригадаємо рядки із Псалма 23 про те, що в хвилину нашої смерті Господь нас переводить через долину смертної темряви до Царства Небесного. Це чудові рядки і чудовий псалом. Ми віримо, що так само, як наш Спаситель, який залишив гріб і вийшов з могили, переможцем об'явився своїм учням, так само одного дня всі, що померли у Христі, коли Він прийде вдруге згідно обітниці, постануть із їхніх гробів. Віру в це ми сповідуємо у християнському символі віри. Завдяки Великодню ми маємо невимовну радість, втіху і надію. Дорогі брати і сестри, наше життя буде тривати далі з усіма його негараздами, викликами, турботами, випробуваннями. Але як діти Божі, ми дивимося на нього очима віру інших, дивимось на все через Господнє Воскресіння. Воно є тою річчю, яка змінює наше життя і наше бачення, наше єство. Так само, як віруючи часів ранньої церкви, ми присвячуємо себе перебуванню в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах, як написано в книзі Дій святих апостолів, розділ 2. Ми віддані цьому ламанню хліба, таїнству Господній вечері, бо знаємо і віримо, що в святім причасті нам об'являється Воскреслий Спаситель, так само, як під час тої вечері, про яку сьогодні говорить Євангелист, коли він об'явився своїм учням, що прямували в Емаус. Воскреслому Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!